Доброго вечора, шановні пані та панове! Ми раді вітати вас у великому залі імені Василя Сліпака Національної музичної академії України імені Петра Чайковського на державному іспиті з режисури на здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня «Бакалавр». Вашій увазі пропонується опера «На одну дію» Джакомо Пуччіні «Плащ». Дієві особи та виконавці: Мікеле – капітан баржі, Роман – Лищов, Жоржетта – його дружина, Кристина Романова, Луїджі – молодий вантажник, коханець Жоржетти, Олександр Молодик, Тальпа – вантажник, чоловік Фруголи, Олег Лебедєв, Тинка – вантажник, Ігор Поважний, Фругола – лахмітниця, Анастасія Поліщук, продавець пісень – Євген Деміхов, парижанки – Катерина Дзюндзя, Олександра Філатова, закоханів – Ігор Поважний, Катерина Дзюндзя, хор портових вантажників – Сергій Дерун, Олександр Мариненко, Василь Скляренко, Михайло Квартальов, концертмейстер – Ольга Косенко, режисер-постановник – Олександр Співаковський, художній керівник – Микола Гамкало, голова Державної екзаменаційної комісії – режисер, народний артист України Валентин Васильович Козаченко, завідувач кафедри оперної підготовки та музичної режисури, ректор Національної музичної академії України імені Петра Чайковського, доктор мистецтвознавства, професор, народний артист України Володимир Іванович Рожок. Перед початком вистави просимо вимкнути мобільні телефони. Дякуємо за увагу, бажаємо приємного перегляду. Thank you.
Scarpare, merda!
Thank you.
sognato una cassetta con un piccolo orticello, quattro mura stretta stretta, e due pini per ombrello, e il mio vecchio steso al sole, e il caporale, aspettar così la morte, che rimedio ad ogni male. Come on.
Dio! Ogni sfuggi in caia, hai ogni sforzata a me!